Адресу Одеської обласної військової адміністрації надходить чимало звернень щодо функціонування прибережних комплексів надання послуг у сфері відпочинку в умовах воєнного стану. Надаємо відповідні роз'яснення. Згідно з розпорядженням начальника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка, в Одесі та Одеській області діє комендантська година з 23:00 до 5:00 години ранку. Тож, розважальним закладам не можна працювати у нічний час. Завершити роботу заклади мають не пізніше 20:00-22:00, щоб тим самим дозволити безпечно завершити роботу та дістатись до домівок співробітникам закладів та відпочиваючим. Заборонено проведення дискотек, святкових заходів, концертів, майстер-класів, банкетів та гучних масових заходів з великим скупченням людей. Заклади мають надавати лише послуги сфери відпочинку, тобто робота ресторанів, басейнів, готелів, надання супутніх оздоровчих послуг. Щодо продажу алкогольних напоїв. Нагадуємо, що 14 травня, згідно з наказом начальника Одеської обласної військової адміністрації Максима Марченка, в Одесі та Одеській області дозволено продаж усіх видів алкогольних напоїв в період з 9 години ранку до 18 години вечора. Цей наказ розповсюджується і на заклади сфери відпочинку, на кафе та ресторани. І надалі суворо забороняється продаж алкогольних напоїв військовослужбовцям Збройних сил України, Національної гвардії, а також представникам військових формувань та правоохоронних органів. Керівникам закладів сфери відпочинку необхідно забезпечити роботу приватної охорони закладів для недопущення відпочиваючих до пляжної зони. Начальник Одеської обласної військової адміністрації Максим Марченко дав доручення відповідним службам жорстко здійснювати контроль за дотриманням правил продажу алкогольних напоїв. Шановні одесити та мешканці Одеської області, у разі виявлення порушень щодо правил роботи закладів сфери відпочинку, прошу повідомляти мені у мій телеграм-канал, чат-бот або в месенджер на сторінці у Фейсбуці. Безпеки усім нам! Перемоги та миру!